Я не закрию. Ні, я як головний редактор оставлю. Я головний редактор, ви, будь ласка, сідайте. Я перша особа. Будь ласка, покиньте ви виробниче приміщення. Саме ви покиньте. Шановний. Добре? Ви мені кажете, так? Ви покиньте, так. Я вам кажу, ви покиньте. Добре. Так. Я вас, тому що вас, я вас присутності немає. Я вас присутності людей зараз повідомляю, що ви вчиняєте кримінальне правопорушення, зокрема, перешкоджання законній журналістській діяльності. У вас є стаття 171, частина 2. У вас є посвідчення. В ваших діях рецидив зараз. Знаєте, в ваших діях хамство. Хамство? Чого? Да. Я кажу вам, що ви, будь ласка, сідайте, і ми будемо проводити нараду. Село Росошинці, вулиця Грибанівська, 2.